все-таки кожен голова громад зрозуміли, що ми повинні підготуватися на 100%. На жаль, та інформація, яка надається або не надається, або дається дуже затяжна. Тобто дають 80%, 66%. Шановні голови громад, будь ласка. Полтава, звіт по житловим будинкам і закладам соціальної сфери не надають. Звернення звертаємося, немає зв'язку. По Кременчугу інформація по водопостачання і каналізації. Відсотки щось або, будь ласка, так звичайно. Я виправив подарунок. Так, тому що дають і дзвонимо, от ми таке дали і все. Тому по головам громад, будь ласка, почнемо з Полтавської територіальної громади, будь ласка, підготовка до зими. Добре, дякую.